Цього разу ми починаємо говорити про прототипування. Процес фактичного складання інтерактивного додатка з прототипу попередньої роботи, яку зібрав дизайнер, щоб зрозуміти проблеми дизайну та зрозуміти, яке рішення може бути ефективним для цільових користувачів. Отже, прототип дизайну взаємодії це уявлення дизайну, зробленого до того, як існує остаточне рішення. Це цитата Біла Могриджа. Але насправді важливо звернути увагу на те, що прототип це насправді план рішення до того, як будь-яка система буде закодована в програмному забезпеченні. Тож питання в тому, чи ви насправді хочете створити прототип. Чому б як тілки, дизайнер добре усвідомить, що потрібно створити, просто не почати програмувати? Причину тому підвійна: по-перше, ми часто не знаємо, як сам має працювати система. Багато ідей, які ми маємо щодо того, як система запрацює, коли ми починаємо проєкт навіть після великої формуючої роботи, все ще недостатньо деталізовано, щоб забезпечити рівень, необхідний для програмування ефективної системи. У той же час розробка інженерії та розробки програмних забезпечення є дорогою. І забирає багато часу. Справді це не цікаво щось програмувати, витрачати багато ресурсів і часу на розробку програми, просто щоб з'ясувати, що ця програма насправді не відповідає потребам кінцевих користувачів. Парадотипування дозволяє дизайнеру уникнути обох цих проблем, створюючи детальний план того, як система повинна працювати заздалегідь перш ніж щось запрограмувати. Дизайнер може отримати відгук щодо цього плану, щоб усконалити її з часом і діслати інженерам для розробки лише після цього, того, як будуть повністю розроблені деталі того, як система має працювати. Таким чином, створення прототипів дійсно призначено для того, щоб допомогти дизайнеру отримати зворотний в'язок щодо концепції загального рішення, який вони намагаються розробити, функціональний Функціональності різних компонентів системи для різних взаємодій з користувачем макетів, а також наприкінці процесу дрібні деталі дизайну, ну, такі як шрифти та кольори. Кожен прототип слід розглядати як уявлене, призначене для того, щоб допомогти дизайнеру відповісти на одна або кілька запитань, які дозволяють дизайнеру приймати рішення, необхідне для просування процесу проєктування вперед. Так, насправді прототипи це презентації процесів, які дозволяють дизайнеру знайти відповіді на речі, в яких дизайнер не впевнений, щоб мати можливість прогресувати в процесі проєктування. Є кілька типів прототипів, які створюються в процесі проєктування взаємодії, деякі з них ви вже бачили. Розкрадровки можуть виступати як прототипи та як візуальні історії про те, що таке технологічна концепція та як вона використовується. Ескізи, ймовірно, є найпростішим типом прототипу, оскільки вони дозволяють дизайнеру створювати візуальні ідеї навколо різних підходів і придумувати різні концепції рішень. Варфрейми – це візуальне уявлення окремих екранів системи, ймовірно, єдиним найпоширенішим типом прототипу, який створить UX-дизайнер. Та нарешті існують різні види інтерактивних прототипів, які фіксують кілька станів дизайну та переходів між ними, щоб дизайнер міг отримати відгук про те, як ці процеси працюють для кінцевих користувачів. Тож, давайте розглянемо їх більш детально. Розкадровка може виступати як уявлено формуючої роботи, так і як прототип. У тому сенсі, що це дозволяє дизайнеру отримати відгуки про концепцію програми, яку створить дизайнер, а також відгуки про різні контексти та середовища, в якому ця програма буде використовуватись. Які ескізи, розкадрування легко створювати, вони швидко виготовляються, і вони дозволяють дизайнеру отримувати зворотний зв'язок щодо, щодо своїх концепцій на відносно ранньому етапі проєктування. Ескізи це ще один тип прототипу, який можна використовувати для отримання раннього відгуку про концепцію дизайну та окремі фрагменти функціональності, які дизайнер має намір включити до системи. У цьому випадку на екрані ви бачите ізки певної частини наступної версії додатку Herцteпс. Це ми називаємо повідомленням доброго ранку, яке надає користувачеві набір корисної інформації щодо щоразу вранці, коли вони вперше притеп... прокидаються. Це було те, що було записано всього за кіль... кілька секунд, але це дозволо нам насправді розглянути, чи це є гарною ідеєю для включення для втручання. Варфрейми дозволяють дизайнерам отримати зворотний зв'язок щодо своїх макетів на окремих екранах програми, а також щодо інформації, яка представлена на цих екранах. У свій найпростішій формі, як ті, які ви бачите на екрані, тут каркаси мають відносно низку точність. Точність. Таким чином вони не включають багато аспектів, які ви бачите в більш відшлофовному типі прототипу, як е, от кольори чи інтервали, які були розроблені. Вони дійсно існують лише для того, щоб дозволити дизайнеру отримати зворотний зв'язок про те, які саме фрагменти інформації мають бути на кожному екрані, та як ці частини інформації можуть бути викладені. І нарешті інтерактивні прототипи. Візьміть каркаси та об'єднайте їх із різними видами переходів, які дозволяють дизайнеру мати щось, що починає діяти як функціональна програма, щоб дизайнери могли отримувати відгук про ці переходи. Вони можуть отримати зворотний зв'язок щодо ходу програми, або чи знає користувач, в якому стані він перебуває, як повернутися назад, як скасувати операцію та всі різноманітні дії, які користувач виконує в програмі. Можна ретельніше випробувати в чомусь, що є більш інтерактивним, і дозволяє користувачів виконувати різні дії, як програма має підтримувати. Ще одне ключове поняття, про яке варто подумати, це поняття вірності прототипу. Це насправді пов'язано з тим, наскільки детально пророблені деталі прототипу. Те, що ви бачите на екрані, це версії однієї загальної концепції послання доброго ранку, яке ми обговорили лише кілька секунд тому. На лівій стороні є ранній скіс того, як цей компонент буде виглядати, а з правого боку більш відполірований каркас. Одна з речей, яку ви помітите, це те, що рівень деталізації, а також рівень полірування дуже відрізняється між цими двома зображеннями. Це означає, що зворотній зв'язок, який ми можемо отримати щодо них, таке ж, так буде дуже різним. Це дійсно важливо зрозуміти. Прототип низької точності, це такі речі, як ескіз ліворуч, які дійсно добре спонукають кінцевих користувачів надати відкупсову концепцію. Це навіть хороша ідея, це те, на що дизайнери повинні приділяти більше часу. З іншого боку, те, що. Виглядає так само витончено, як і справа, створює у користувачів кінцевих, які дивляться на це відчуття, що це, не, що це те, на що вже прийнято рішення. Що дизайнер вже прийняв багато рішень, які вже стосуються певної лінії того, як дизайн буде функціонувати. І що кінцевий користувач повинен давати відгук про більш тонкі деталі. Такі речі, як шрифт, якщо він завеликий, Кольорова схема, якщо вона права була, і на... грає на полях дизайн, а не коментує концепцію в цілому. А скільки, як тільки щось здається, ніби це закріплено в камені, точність цього конкретного прототипу надає цю інформацію користувачеві, стає набагато важче отримати зворотний зв'язок щодо загальної концепції порівняно з дрібними деталями дизайну. Повторюємо, що протиповання максимизує кількість разів, коли дизайнер може переглядати та вдосконалювати дизайн до того, як дизайн буде створений у коді. Це дозволяє дизайнеру отримати зворотний зв'язок завчасно, як тільки деякі концепції, рішення, які розробляються, будуть готові, а потім продовжувати отримати зворотний зв'язок у міру того, як рішення розвивається. Дизайнер стає більш впевнений у тому, як продукт повинен працювати. Завдяки цьому рішення, які може придумати дизайнер, стають набагато надійнішими, оскільки вони були, були ретельно перевірені перед написанням єдиного рядка коду. Це дійсно те, що робить створення прототипів такою важливою та ефективною частиною практики проєктування. Починаючи з, а, з наступного відео, ми розглянемо процес створення прототипу більш детально. Дякуємо за перегляд і до наступного разу.